На порядок денний сесії обласної ради встановлення прапора винесли в питанні про внесення змін до обласної програми сприяння розвитку громадянського суспільства на 2021-2023 роки. На пленарному засіданні це питання стало предметом найбільших дискусій. Народний депутат України Володимир Ар'єв взяв слово з трибуни обласної ради. 1,5 мільйона гривень коштує одна киснева станція. Я не знаю, чесно кажучи, я трошки в шоці сьогодні, але 3 кисневі станції – це один прапор. Я не розумію, навіщо прапор в той час, коли гинуть люди. Коли люди задихаються, вони дихати хмельничанам нічим. У нас є прапор отут, от прямо на площі Незалежності. Депутатка обласної ради від партії «Слуга народу» Оксана Натальська оцінила виступ Володимира Ар'єва як політичну маніпуляцію. Очевидно, що людина зовсім не розібралася в темі, тому що киснева станція коштує набагато більше. Мова не про гроші, а мова про те, що життя воно триває. І ми бачимо величезну кількість проблем, з якими сьогодні бореться Україна, які якраз і є причиною несерйозного відношення до патріотичного виховання. Таку ж позицію висловила депутатка обласної ради від команди Симчишина Тетяна Калюжна. За державні символи у всі часи вмирали українці і здобували нашу незалежність. Тому ставити на шалики терезів державний символ, такий як прапор, і будь-які інші моменти, це, я вважаю, це недоцільно. А координатор громадянської мережі «Опора» у Хмельницькій області Андрій Попик вважає таку позицію депутатів обласної ради теж маніпуляцією державними символами. З такої точки зору можна виділяти прапор там і 100 мільйонів і казати, хто проти, то значить зневажає ці державні символи. Це є марнотратством коштів, це є забаганка Офісу Президента, і ми бачимо, що така ситуація, що бачите, Офіс Президента змусив ОДА займатися. Якби голова облдержадміністрації сам вірив в цю ідею, я думаю, що він би і депутати від «Слуги народу», і ті, хто голосували, скинулись би своїми грошима, зібрали би зі своїх знайомих так само, але чужими грошима розпоряджатись їм простіше. Рішення депутатів обласної ради витратити таку суму не вплине на більш нагальні потреби, запевняє директорка Департаменту інформаційної діяльності культури та релігій Інна Михайлова. Це такий загальнодержавний проєкт, де вся Україна встановлює найбільші прапори у всіх обласних центрах України. Ну і звичайно, що ми просили депутатів підтримати таку ініціативу через те, що Хмельниччина просто не могла залишитися білою плямою без такого прапора, як в інших містах. Колишній голова облдержадміністрації Дмитро Габінет вважає таке рішення депутатів обласної ради не на часі. Якщо ми візьмемо бюджет Хмельницької області цього року, взагалі так звані ті кап-видатки, концентровані залишки, які використовує цього року обласна рада, то вони вдвічі менше, ніж були минулого року, втричі менше, ніж позаминулого року. Тобто бюджет зменшується. Саме тут, у Хмельницькому дендропарку, що в мікрорайоні виставка, депутати обласної ради до 30-річчя незалежності вирішили встановити найбільший прапор. Попередня його вартість – 5 мільйонів гривень. Кошти на це візьмуть з обласного бюджету. За словами директорки Департаменту інформаційної діяльності облдержадміністрації Інни Михайлової, довжина флагштоку становитиме 50 метрів, розміри 8 на 13 метрів. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.